Рух «Фемен» закриває свій осередок у Києві і згортає діяльність по всій Україні. Таку заяву зробили активістки після обшуку у столичному офісі організації. Правоохоронці твердять, що знайшли у дівчат пістолет, набої, гранату та портрет Путіна із намальованою на ньому мішенню. Натомість активістки твердять, що усе це їм підкинули самі міліціонери. Півгодини тому прийшли міліціонери і сказали, що не йшла скарга, що у нас в офісі зберігається зброя і вибухівка. Ми, звичайно, не надали цьому жодного значення. Але те, що буквально за секунду з'явилася ціла спецгрупа, свідчить про те, що все було підготовлено. За словами активісток, вони залишають Україну, бо після серії нападів побоюються за своє життя. Свою діяльність вони продовжуватимуть у Європі. Основною штаб-квартирою відтепер остаточно стане Париж. Свої представництва рух також має у Берліні та інших містах.